«Укрзалезница» и General Electric будут совместно производить локомотивы в Украине. Соглашение планируют подписать в ноябре этого года. Сегодня о будущем сотрудничестве премьер Владимир Гройсман говорил с президентом одного из подразделений корпорации Джейми Миллер. В целом за 5 лет «Укрзалезница» планирует модернизировать и закупить у американской компании около 300 локомотивов. И то, что General Electric принято решение про те, що ми будемо співпрацювати, і локалізація буде до 40%, говорить про те, що ми будемо виробляти спільно General Electric тепловози, будемо робити модернізацію рухомого складу, технічне обслуговування, і це буде створено десятки тисяч робочих місць на тих підприємствах, які вже сьогодні в Україні працюють.